Пам'ятати героїв. У Франківську на фасаді 18-го ліцею встановили анотаційну дошку Віталію Василику. У перші дні війни він пішов захищати свою країну. Дякую Богові за те, що в мене був такий син. Він був для мене найдорожча людина в житті. Він завжди лишиться в моєму серці, в моїй пам'яті, назавжди. Дякую йому за сміливість і відвагу, тому що він перші дні війни сказав: «Мамо, я потрібний більше там, ніж тут». І мені довелося тільки прийняти це його рішення. Віталій Василик навчався у 18-му ліцеї, а пізніше у ВПУ номер 13. Закінчивши навчання, пішов до Збройних сил України, де прослужив рік. Далі робота, аж до вторгнення Росії у 2014-му. Тоді пішов служити в АТО, був учасником бойових дій, за що отримав не одну нагороду. Повернувшись у 2016 році додому, жив звичним життям, допоки не почалася повномасштабна війна. Тоді Віталій пішов на фронт добровольцем. Вчився він з 6 по 9 клас, до 9 класу. Пам'ятаю його ще в 6 класі і впродовж тих 6 років, які навчався в школі, таким маленьким, скромним, дуже вихованим хлопчиком, який старанно виконував всі свої домашні завдання. 25 березня Віталій загинув під Бахмутом. Однокласники розповідають про героя лише теплі слова. Він був надійним другом, він був справжнім другом. Коли почалася ще антитерористична операція, ми його провожали разом в АТО, він тоді по поїзді пішов. Зустріли його того разу, він вернувся живий-здоровий. Цього разу він пішов. Ми його теж провели, так стало, що він не вернувся. По життю він був дуже доброю людиною. Аби молодь пам'ятала про своїх героїв і зростала патріотами, з такою метою у Франківську відновили програму «Івано-Франківськ – місто героїв». У рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» ми вшануємо всіх наших героїв, які віддали своє життя московсько-українській війні. Завдяки нашим воїнам ми сьогодні маємо український тил «Івано-Франківськ». Завдяки хлопцям, які зараз на передовій тримають нам небо, тримають нам землю, ми маємо можливість сьогодні починати навчальний процес, робити ті речі, які ми сьогодні робимо для підтримки, волонтерити, розвивати економіку. І це є дуже важливо, щоб ця пам'ять була збережена у нашій громаді. З 24 лютого війна забрала життя 63 героїв, а з 2014 року 158 хлопців та дівчат віддали своє життя за те, щоб ми мали українську державу, каже посадовець.